Групу піротехнічних робіт сапер аварійно-рятувального загону Владислав Кваша обрав через батька, котрий 20 років пропрацював рятувальником. Чоловік додає, восени їздив на розмінування у Донецьку область. В зоні ООС я був один раз. Емоції змішані, трошки страшно, але це таке, але більш таке відчуття відповідальності за себе і за безпеку своїх колег. Ми не рахуємо кількість боєприпасів, ми рахуємо кількість наших виїздів, і є така у нас, сказати, приказка, щоб кількість наших виїздів завжди дорівнювала кількості повернень. З 2014 року група 10 разів залучалася до розмінування в зоні ООС, каже заступник груп піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Сергій Косар. Спочатку 2020 року група піротехнічних робіт залучалась до виконання завдань за призначенням щодо знищення вибухонебезпечних предметів 193 рази. Знищено більше, ніж 2000 різноманітних боєприпасів. Група піротехнічних робіт забезпечена сучасним обладнанням виробництва Німеччини та США, розповідає начальник відділення підводного розмінування Олег Савіцький. Є катушки різного призначення. Ця, наприклад, призначена глибина пошуку її до 2,5 метрів. І, як показано навіть на картинці, на самій рамці, не можна працювати на мінному полі, іменно неї. Є друга катушка, на якій, бачите, немає ніяких позначок, нею можна працювати. Глибина пошуку 60 сантиметрів. Загалом металошукачі здатні виявити метал на глибині до 6 метрів, каже Олег Савіцький. Щодня особовий склад відпрацьовує теоретичні навички у навчальному класі групи піротехнічних робіт, додає начальник відділення аварійно-рятувального загону Олексій Шульга. Індивідуальний комплект для піротехніки, який так само використовується для розмінування місцевості. Використовували його в зоні АТО, коли виконували завдання за призначенням. До нього входять блоки поліспастів, 3 одиниці. Також входять кошка, ми його називаємо, це для дистанційного вилучення боєприпасів, бо ми вилучали ним протитанкові міни, коли виконували завдання, різні типи зажимів. Хмельницький аварійно-рятувальний загін найкращий в Україні укомплектований спецтехнікою, розповідає Сергій Косар. Таких груп піротехнічних робіт, як в Хмельницькій області, лише дві на Україні – в Києві і в Хмельницькій області. У нас також є ще відділення спеціальних вибухових робіт, в штат яких входить важка техніка, така як крани, бульдозери, екскаватори. Тобто ми можемо виконувати вибухові роботи в великих обсягах. За словами Сергія Косара, аварійно-рятувальний загін має 12 одиниць техніки, найважчий з яких бульдозер важить 27 тонн. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.